Є однорічні квіти, які можна сіяти ще з кінця березня або квітня. Вони добре переносять прохолодну весняну погоду. Про такі рослини ми вже розповідали раніше. А є інша група квітів – теплолюбні. Вони не витримують навіть легких заморозків, але зате, коли земля добре прогрівається, починають рости дуже швидко і вже за короткий час дають рясне цвітіння. У цьому відео ми зібрали саме такі однорічні квіти, які висівають у теплий період і які здатні повністю змінити вигляд вашого саду за один сезон. Деякі з них вам точно знайомі, а можливо серед них ви знайдете щось нове для себе. Напишіть у коментарях, що ви вже плануєте сіяти цієї весни, або, можливо, вже навіть купили насіння. І підтримайте це відео вподобайкою, це дуже допомагає розвитку каналу. А почнемо ми з однієї з найвідоміших і найулюбленіших квітів. Чорнобривці. Так, це одні з найпопулярніших однорічних квітів для саду. Вони не просто прикрашають подвір'я, а створюють атмосферу затишку, яку багато хто пам'ятає ще з дитинства. Залежно від сорту, рослини можуть бути від 20 до 80 см у висоту. Є компактні кущові форми для бордюрів і клумб, а є й вищі, які добре виглядають у змішаних посадках. Квіти можуть бути жовтими, помаранчевими або насичено-червоними, інколи з теплими переходами кольору. Вони бувають як простими, так і густо махровими. Сіяти чорнобривці краще у травні, коли земля вже добре прогрілась, і насіння сходить досить швидко, приблизно через 5-10 днів. Цвітіння зазвичай починається у червні або липні і може тривати до самих заморозків. Якщо регулярно прибирати відцвілі квіти, рослини формують нові бутони і цвітуть значно рясніше. Але чорнобривці – це не лише краса, вони можуть бути справжніми помічниками на городі. Їхній характерний аромат містить фітонциди, які допомагають відлякувати деяких шкідників, зокрема нематод і попелиць. Саме тому багато городників підсаджують чорнобривців поруч із овочами. Чорнобривці люблять сонячні місця і добре витримують літню спеку, залишаючись яскравими акцентами саду до пізньої осені. У квітниках вони гарно поєднуються з циніями, космеєю, нагідками та іншими літніми квітами. Цинія, яку часто ще називають майорами, одна з найяскравіших однорічних квітів літнього саду. Вона швидко росте і рясно цвіте, створюючи на клумбах справжній вибух кольорів. Рослини можуть виростати від 30 до 90 см у висоту. Є компактні кущові форми для бордюрів і клумб, а є високі, які чудово підходять для зрізу. Квіти цинії великі та дуже різноманітні за кольором. Серед сортів можна побачити білі, рожеві, червоні, жовті, помаранчеві та навіть зеленуваті відтінки. Вони бувають простими, напівмахровими або густо-махровими. Цвісти цинія починає приблизно в липні і продовжує до осені. Якщо регулярно зрізати квіти або прибирати відцвіле суцвіття, рослина формує нові бутони і цвіте значно довше. До речі, цинії дуже добре стоять у зрізі, тому їх часто вирощують не лише для клумб, а й для літніх букетів. Ці рослини люблять сонячні місця і добре переносять літню спеку. У квітниках вони гарно поєднуються з чорнобривцями, космеєю або декоративним соняшником та й іншими рослинами. Космея – одна з тих квітів, які створюють у саду відчуття легкості та природності. Її тонкі стебла і ажурне листя роблять клумбу більш повітряною. Вона може виростати від 60 до 1,5 метрів у висоту. Високі рослини часто висаджують на задньому плані клумб або вздовж парканів. Квіти великі, схожі на ромашки. Найчастіше вони бувають білими, рожевими або малиновими, іноді з яскравою жовтою серединкою. Цвітіння починається у липні і може тривати до самої осені. Якщо іноді прибирати відцвілі квіти, рослини формують нові бутони і продовжують квітнути. Космея любить сонячні місця і добре переносить спеку. Цікавий факт – на дуже родючому ґрунті вона може нарощувати багато зелені, але цвісти трохи слабше.
У квітниках космея добре поєднується з циніями, волошками, чорнобривцями або декоративним соняшником, створюючи легкі природні композиції. Настурція. Її легко впізнати з першого погляду. Вона має кругле листя і яскраві квіти, які одразу привертають увагу на клумбі. Для посадки можна обрати компактні кущові сорти для бордюрів і переднього плану клумб, а можна посадити відкі рослини, що розростаються до 2-3 метрів і легко прикрашають паркани, арки або стіни альтанок. Квіти настурції мають теплу кольорову гаму від ніжно-жовтого і помаранчевого до насичено-червоного. Вони добре виділяються на фоні великого зеленого листя. Настурція дуже чутлива до холоду, тому її висівають у травні, коли земля вже добре прогрілась, і перші сходи з'являються приблизно через 7-14 днів. Квітнути починає у червні або липні і продовжує до осені. Цікаво, що настурція не лише декоративна, її квіти та листя їстівні і мають легкий пряний смак, тому іноді їх додають у салати або використовують для прикрашання страв. Є ще один момент, який варто враховувати. Настурцію дуже любить гусінь, і якщо вона вже з'явилася, листя можуть досить швидко з'їдати. Тому іноді її навіть висаджують спеціально як рослину-відволікач, щоб вона переманювала на себе шкідників і захищала інші рослини. У такому випадку краще висаджувати її трохи далі, не на видному місці, адже вигляд у неї може бути не дуже охайний. Найкраще вона росте на сонячних місцях і не потребує дуже родючого ґрунту. Навпаки, на занадто багатій землі вона може нарощувати багато листя, але цвісти слабше. У квітниках настурція гарно поєднується з рудбекією, вербеною, гомфреною, декоративними злаками або шавлею декоративною. Разом вони створюють яскраві літні композиції. Декоративний соняшник. Це не просто квітка, а справжній символ літа. Високі стебла і великі яскраві суцвіття одразу привертають увагу і створюють у саду справжній літній настрій. Висота рослин може бути від 60 см до 2 метрів і більше. Є компактні сорти для клумб, а є високі рослини, які часто висаджують уздовж парканів або на задньому плані квітників. Квіти бувають не лише класично жовтими. Серед декоративних сортів можна побачити лимонно-жовті, золотисті, помаранчеві, бордові або навіть майже шоколадні відтінки. Деякі мають прості суцвіття, інші – густі махрові квіти. Цвісти декоративні соняшники починають у липні і залишаються яскравими акцентами саду до самої осені. Вони люблять сонячні місця і добре переносять літню спеку. Соняшник – це ідеальний вертикальний акцент у квітнику. Він особливо ефектно виглядає поруч із рудбекією, космеєю, вербеною, ехінацеєю або декоративними травами, додаючи саду об'єму та того самого сільського колориту, від якого стає тепло на душі. Лаватера – справжня знахідка для тих, хто хоче отримати максимум краси при мінімумі зусиль. У народі її часто називають хатьма або однорічна мальва. І справді, її великі шовковисті квіти, грамофончики, дуже нагадують мальви, але виглядають значно ніжніше. Лаватера формує потужний розгалужений кущ. За один сезон вона може вирости з маленького насіння у справжню квіткову стіну висотою до 1,5 метра. Пелюстки зазвичай мають білий, ніжно-рожевий або насичено-малиновий колір, а тонкі темні прожилки додають квітам особливого шарму, ніби їх розписав художник. Цвітіння починається у липні. Кущ настільки рясно вкривається квітами, що іноді за ними майже не видно листя, і це створює ефект справжньої квіткової хмари у саду. Лаватера любить сонячні місця і добре переносить літню спеку. У квітниках вона справді універсальна рослина. Виглядає дуже гарно поруч із декоративними злаками, ехінацеєю, космеєю, вербеною або рудбекією, створюючи легкі природні композиції. Це чудова квітка, щоб швидко заповнити порожні місця у саду і додати клумбі відчуття легкості та затишку до самої осені. Іпомея – це рослина, яка може буквально за одне літо перетворити звичайний паркан або стіну альтанки на живу зелену завісу.
Її довгі виткі стебла швидко піднімаються вгору і створюють густу стіну з листя та квітів. За сезон іпомея може вирости до 2-4 метрів, тому їй обов'язково потрібна опора – шпалера, сітка або паркан. В багатьох країнах іпомею називають Morning Glory, що перекладається як ранкове сяйво. І ця назва дуже точно передає її характер. Квіти-грамофони мають свій природній біологічний годинник. Вони розкриваються зі сходом сонця, а вже ближче до обіду, коли стає спекотно, поступово згортаються в трубочку. А от у похмуру погоду іпомея може залишатися відкритою значно довше, іноді навіть до самого вечора, радуючи своїми небесно-блакитними, фіолетовими, рожевими або малиновими квітами. Сіяти іпомею найкраще у травні, коли земля вже добре прогрілась. Насіння у неї досить міцне, тому перед посівом його часто замочують у воді на 12-24 години, щоб прискорити проростання. Квітнути іпомея починає у липні і продовжує до перших заморозків. У саду вона створює красивий вертикальний акцент і особливо ефектно виглядає поруч із декоративними соняшниками, рудбекією, космеєю, декоративними злаками, утворюючи багатоярусні композиції. Мірабіліс – це квітка з особливим характером. Недарма її часто називають «нічна красуня». Упродовж дня рослина виглядає досить скромно, але варто сонцю почати заходити, і сад раптом оживає. Саме ввечері її квіти починають відкриватися, наповнюючи повітря легким переємним ароматом. Мірабіліс формує пишні кущі висотою приблизно 60-100 см. Листя густе, насичено зелене, а квіти нагадують маленькі кольорові ліхтарки. Особливість цієї рослини ще й в тому, що на одному кущі можуть з'являтися квіти різних кольорів – жовті, малинові, рожеві, пурпурові або навіть строкаті з кількома відтінками. Цвітіння починається у липні і триває до осені. Найкраще милуватись мірабілісом саме у вечірні години, коли квіти відкриваються і сад наповнюється ароматом. Ця рослина любить сонячні місця і добре переносить спеку. В квітниках він красиво поєднується з рудбекією, декоративними соняшниками, вербеною, циніями, створюючи яскраві літні композиції. Диморфотека – це одна з тих квітів, які неможливо не помітити на клумбі. Її яскраві суцвіття схожі на великі ромашки і створюють у саду справжній сонячний настрій. Рослина формує акуратні кущики висотою приблизно 30-50 см. Листя щільне, насичено зелене, а квіти піднімаються над ними на тонких, але міцних стеблах. Кольори диморфотеки дуже яскраві – жовті, помаранчеві, кремові або білі відтінки, іноді з темнішою серединкою, яка створює красивий контраст. Ця квітка – це справжній сонячний фанат. Вона відкриває свої пелюстки лише тоді, коли світить сонце. У похмуру погоду або з настанням вечора диморфотека акуратно згортається, ніби засинає. Саме тому її краще висаджувати на найбільш відкритих і добре освітлених ділянках саду. Диморфотека дуже витривала, вона легко переносить спеку і посуху, тому добре підходить для сонячних клумб або альпійських гірок. Цвітіння починається у червні або липні і триває до самої осені. У квітниках вона красиво поєднується з газанією, вербеною, лобелією, чорнобривцями, цинією, створюючи яскраві сонячні композиції. Це квітка, яка щоранку відкривається разом із першим променем сонця і створює відчуття нескінченного літа. Квасоля вогнено-червона. Це рослина, яку багато хто знає як овоч, але насправді вона може бути ще й дуже ефектною квіткою для саду. Її довгі виткі пагони швидко піднімаються вгору і можуть вирости до 2-3 метрів, створюючи густу зелену стіну. Вона чудово підходить для озеленення парканів, арок або альтанок. Головна її особливість – це яскраві квіти. Вони мають насичений червоний, іноді з помаранчевим відтінком колір і зібрані в яскраві суцвіття, які добре помітні здалеку. Сіяти її краще у травні, коли загроз заморозків уже минула, адже ця рослина дуже любить тепло. Перед посівом насіння можна замочити на кілька годин, щоб сходи з'явилися швидше, приблизно через 7-10 днів. Вона досить невибаглива.
Достатньо сонця, помірного поливу і надійної опори. І вже з липня вона починає рясно цвісти, прикрашаючи сад до самих холодів. Окрім декоративності, ця ліана активно приваблює бджіл і джмелів, тому сад стає більш живим, а інші рослини отримують кращі умови для запилення. У квітниках вона гарно поєднується з рудбекією, декоративними соняшниками, космеєю, ехінацеєю, іншими ліанами, створюючи виразні вертикальні акценти. Це саме та рослина, яка поєднує в собі і користь, і красу, і може стати несподіваним, але дуже вдалим елементом у вашому саду. Дякуємо, що подивились це відео. Якщо вам було корисно або просто приємно, підтримайте його вподобайкою. І напишіть у коментарях, яку з цих квітів ви посадили б у себе. Буде дуже цікаво почитати. До зустрічі в наступному відео!